Я розумію, що трошки спекотно, але я сподіваюся на те, що ми відпрацюємо кожен наш крок по всім заходам, які будуть відбуватися, скоординували свої дії для того, щоб у нас не жодна людина не постраждала під час виконання наших завдань, як з боку правоохоронців, так і з боку наших громадян. Тому я сподіваюся, що, як завжди, Національна поліція, Національна гвардія, підрозділи управління з надзвичайних ситуацій, наші спецпідрозділи завданням впораються і виконуємо ті завдання, які перед нами з вами стоять. Тому я бажаю всім успіхів. Я думаю, що особовий склад спроможний і готовий до виконання завдань. Дякую вам. Продолжение следует...